На кольоровому папері міліметр за міліметром Юлія Датченко вирізає свій особливий світ. Ніж, розповідає жінка, завжди із нею. Невідомо, де і коли з'явиться натхнення. Традиційна для Наддніпрянщини петриківська витинанка аплікаційного характеру у руках майстрині набуває нових змістів. Людина як жила у вирі емоцій, почуттів, так і продовжує жити. І ясна річ, як була потреба реалізувати свої внутрішні всі ці переживання, якісь правильно або ідеї, так вони і продовжуються. Із окремих робіт виходять цілі інсталяції. Це нові способи показати просту річ. Цей вітряк – це той енергетичний такий вир, в який ми занурюємося в нашому житті, і який нас тримає. Доповнюють виставку і роботи донечок Юлії. Шестирічна Віра прислухається до маминих порад і розказує про свої картини. Треба вивати бумагу і потім приклеювати. Можна не тільки ровно, можна криво, як вийде. Не дуже і ровно, але мама сказала нормально. Дитячі полотна, переконана Юлія, заслуговують не меншої уваги. Я ставлюся абсолютно до всіх робіт, до дитячих саме, як до способу відобразити той світ трошечки інакше, але він так само філософський. Так само в ньому є і любов, і сила, і енергія, і добро. Багато молоді прийшло на відкриття, фотографують і фотографуються на пам'ять. Друзі Ангеліна та Андрій особливо уважно придивляються і до символів, і до робіт. Такої роботи мені не вистачає у мене вдома. Насправді ця робота дуже глибока, тому що тут теж пов'язано все те, що в нас було і на вишивці, і на писанці. Тут у нас є дерево життя, там є у нас ружа, там у нас є птахи, які нам зараз принесуть весну. Зрештою, називають тільки один недолік. Єдине, що шкода, що така маленька виставка, бо наша спадщина, вона набагато більша, ніж те, що ми можемо тут побачити. Виставку приурочили до Великодня. І хоч майстер-класи із писанкарства жінка проводить протягом усього року, цей день для неї все одно залишається особливим. Це свято, яке дає можливість долучитися, не просто наїстися, ні, не просто зустрітися, а відчути енергію один одного і допомогти один одному бути пліч-о-пліч. Подивитися на витинанки та писанки і навіть спробувати зробити самому можна до 22 квітня у художньому музеї Дніпра. Оля Василець, Тарас Іванов, новини 9 каналу.